Вхід до міста добрих справ починається символічно через читальну арку. Вона, як своєрідний портал, сполучує буденність із настроєм благодійного свята. На вході людей вітає справнісінький Дід Мороз. Каже, він тут не просто так, хоче привчити дітлахів читати. Любой ребеночек, который приходит сюда в читальную арку, получает в подарок книгу и пряник, сувенир, читальная арка. Вот. А ребенок, который приносит книгу в обмен, мы вообще чуть ли не хороводы с ним будем, потому что это самые лучшие дети в мире. Надеемся, что остальные вот так вот приучатся к чтению, и мало того, что приучатся, так еще будут приносить и обмениваться книжками в этой арке. Это вообще здорово. Читальна арка – єдиний проєкт з усього міста, який цього разу нічого не продає, а роздає. І таким чином привертає увагу до основної локації. Благодійне свято цьогоріч направлене на допомогу 6-й міській дитячій лікарні. Раз в місяць проводимо ми покросинг подобний, але сьогодні в зв'язку з наступаючими новогодніми праздниками ми проводимо іменно дитячий покросинг. И потому что все-таки это мероприятие направлено на большое мероприятие, которое помогает детям из 6-й больницы городской. Поэтому дети детям помогают. Молодой Катя Нос, это девушка Мороз. О, какая ты вообще уже взрослая и хорошенькая. Основна територія містечка добрих справ заховалася на першому поверсі торгівельного центру «Каскад Плаза». І тут вже розмаїття майстер-класів, смаколиків, предметів мистецтва, конкурсів, дитячих концертів тощо. Все це безкоштовно надавали друзі та партнери благодійних фондів, а також просто небайдужі городяни. Засновниками казкового містечка стали близько 50 організацій, творчих колективів тощо. Ми таким образом хочемо показати, що в нашому місті огромне кількість добрих людей, количество людей, которые готовы поучаствовать и объединиться ради такого благого начинания. И хотим показать, что благотворительная деятельность – это не просто призыв дать денег, это тяжелый труд, это задача объединить людей, это труд для того, чтобы общество ответило и для того, чтобы показать, что все возможно, когда мы вместе. Дніпровці ж не розчарували. Замість запланованих 70 тисяч гривень, засновникам містечка добрих справ вдалося зібрати 100. Свою роль зіграв кожний кухлик благодійної кави. Кожний пряник чи картина. Тож цей захід ще раз підтвердив – люди можуть зробити все, що завгодно. Головне – об'єднатися і повірити в диво. Це потрібно, але це дуже складно. Ви знаєте, в нашій країні це дуже складно, на самом деле. Але все можливо. На сьогодні, послухайте, скільки людей, щасливі, довольні дітвора з пряниками, з ароматами, з ігрушками. Це невероятно важливе, дуже потрібне діло. Аліна Цибульник, Андрій Райський. Новини 9 каналу.